Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Дуже радий вас вітати в нашій програмі «Я бачив Бога». Як завжди, ми запрошуємо в нашу програму цікавих особистостей, які можуть засвідчити, що на їх життя Господь впливав. Сьогодні не виключене, сьогодні у нас дуже, я б сказав, така освічена, розумна людина. Це Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український Центр суспільного розвитку». Має звання кандидат політичних наук, доцент кафедри парламентаризму. Пане Ігорю, дуже дякую, що ви прийшли і радий вас вітати. Нещодавно парламент прийняв закон, досить таки довго його не могли прийняти, як його назвали, про заборону діяльності на території України релігійних організацій, центр яких знаходиться в країні агресору. Ну і, звісно, якби всі стріли показують на Українську православну церкву, ну, деякі додають Московського патріархату, хоча юридично в назві цього слова нема. Як ви гадаєте, що станеться з досить таки великою, ну, я б таки сказав, потужною церквою? Чому? Тому що, ну, от нещодавно 40 тисяч вірян йдуть в Почаїв, нема там ні ЦЦК, нема там, значить, ніяких блокпостів, ніхто там нікого не зупиняє, вони собі йдуть і через дощ, і спеку прийшли, моляться, все. Ніхто їм нічого не забороня, досить таки все вільно. От чим завершиться цей весь процес і як би він мог би завершитись? Ну, він міг би завершитися, звичайно, певними там якимись еволюційними кроками і без закону. І мені здається, такі шанси вони були, починаючи десь, ну, як мінімум, 14-го року, коли очевидним став той факт, що, на превеликий жаль, Російська православна церква, яка має відношення до УПЦ, і це, в принципі, не відкидали дуже довгий період часу в самій Українській православній церкві, якби вона зайняла тоді правильну позицію по відношенню до всіх тих агресивних дій, які здійснювала російська держава, по відношенню до України, можливо, історія би пішла по-іншому. Але вона, на жаль, не те, що там не зайняла якусь окрему позицію, вона підтримала дії російської влади, вона в унісон діє з російською владою. І тому це ще тоді опинилося на певному роздоріжжі. В них була прекрасна можливість зробити офіційну заяву, провести синод, там зібрати його, да, на ньому дійсно розірвати всі юридичні, формальні, там документальні певні зв'язки, які є з РПЦ, на цьому поставити крапку. Вони тоді цього не зробили. Я дуже добре спостерігав за тією ситуацією. В них оця от еволюція так дуже повільно, дуже болісно відбувалася. В 2014 році вони взагалі ніяких заяв особливо не робили, в 2015 році їх не було. Ми пам'ятаємо деякі такі кроки не сильно приємні, які були в Верховній Раді, коли, наприклад, вставали там всі присутні, щоб відзначити, віддати шану українським воїнам. Да. Наприклад, там представник, очільник УПЦ, він не вставав, да, цього не робив. Я не знаю, з чим була пов'язана його ця позиція. Ну, до речі, це, але це показово. Це митрополіт Ануфрій. Так, це показова була дуже історія. Я думаю, що, може, він про неї там пожалкував потім, да, тому що тут же ж питання взагалі поваги просто до людей, які загинули, і це треба було б робити. Але, ну, маємо те, що маємо. Після 22-го року, звичайно, ситуація ще більш змінилася. Чому? Тому що ну, є, з одного боку, діяльність СБУ, яка відкривала велику кількість там кримінальних справ проти представників УПЦ, які прямо були пов'язані з роботою на Росію. Ці люди там були заарештовані, потім, що показово, частина з них навіть обмінялася під час обмінів, тобто Росія їх забирала, фактично визнаючи, що вони є представниками не тільки церкви, але й представниками, мабуть, якихось інших структур, або принаймні вони мають зв'язки з цими структурами. І от воно фінально дійшло до того, що було прийнято цей закон. Зрозуміло, що всі його називають там проти УПЦ, хоча УПЦ там не згадується. Це важливе дуже уточнення. І, знаєте, закон достатньо толерантний. Тобто я не бачу там ніяких репресивних там механізмів, там дається великий період часу для того, щоб довести. Я вибачаю, це такий закон, як ото
Європейці кажуть, що у нас глибоке занепокоєння. Занепокоєння, так. От це точно такий закон, да, що от ми тут 9 глибоко... 9 місяців, ви щось там можете довести, не довести, ми створимо спеціальний орган, він буде перевіряти. Ну, для розуміння, в той день, коли цей закон було прийнято, в тому органі, який повинен перевіряти, працював аж один юрист. Один. Беремо там, не знаю, 10 тисяч громад, чи скільки, які є там у ОПЦ, ну, там плюс 8 тисяч там і так далі. Да? Вони там міняються цифри, тому що частина переходить кудись. Ми розуміємо, що одна людина, ну, точно все це не може перевіряти, тобто треба якось цей орган наповнювати новим змістом і так далі. Тобто зараз спокійна достатньо ситуація. Вони мають можливість, ну, довести, мабуть, документально, що в них немає ніяких зв'язків з Російською православною церквою. Якщо вони все ж таки це зроблять і цих доказів буде достатньо, я вже чув заяву, до речі, їхньої прес-служби, вони сказали, що в нас ніяких зв'язків немає, закон до нас відношення теж немає. Да? Але ну, це трошки перекручення, там є насправді певні речі. Якщо вони їх приберуть, майбутнє УПЦ може бути яким завгодно. Окрема церква, можливо, вони почнуть якісь об'єднавчі процеси з Православною церквою України. До речі, показовий ж момент, нещодавно була зустріч з представниками Вселенського патріарха, і вони сказали, що дуже конструктивна була розмова. Може, вони вийдуть на якийсь там компроміс, який дозволить спокійно існувати що одній церкві, що іншій церкві, але при цьому по окремим громадам все ж таки якісь рішення там вони будуть власне прийматися щодо належності чи неналежності до Росії. От і все. Я поки бачу так. Я не думаю, що це закінчиться якимись там переділами, або тим більше, як от люблять розповідати деякі люди за кордоном, що характерно, якимись там гоніннями чи ще якимись там речами. В нас немає проблем зі свободою совісті в країні. На цей закон треба дивитися як на закон, який регулює діяльність інститутів громадянського суспільства, бо церква є таким інститутом, будь-яка церква є інститутом громадянського суспільства. Вона повинна відповідати певним законам, які є в країні. От в нас є закон, який вимагає від них зробити певну процедуру. Ну, якщо вони за 9 місяців цього не зроблять, тоді, можливо, якісь там будуть дії в плані закриття, ліквідації там юридичних осіб, да і все. Ну, я вам сказав так, що у нас досить таке толерантне законодавство. Ну, дуже лояльне, дуже лояльне. Толерантне відношення, і ця істерика, яка з'явилась, от, і вона, знаєте, вона от і до Папи Римського дійшла, да? І до американського парламенту дійшла, що от тут забороняють, гонять і пишуть такі речі. Ну, це не відповідає дійсності. Я б зовсім би трагедії з цього не робив. Да? Ну, її немає, розумієте? Просто немає нічого такого, що забороняє людям ходити до певної церкви, спілкуватися з певними представниками там, кліру, да? Там, мати з ними якісь відносини. Ну, крім моментів, коли там окремі представники затримані. Затримані по абсолютно кримінальним справам або справам, які стосуються, там, наприклад, національної безпеки і оборони. Але ж таких випадків, ну хай їх там сотні, але священиків та десятки тисяч. І в цьому контексті якби жодних проблем тут немає. От те, що дійсно хтось намагається на цьому грати і розганяти цю істерику, ну це питання більше політичне. Я думаю, що у частини представників УПЦ є таке побоювання, що на фоні цього закону багато громад просто самі, а вони мають, до речі, таке право, що якраз є ознакою демократії, толерантності, так. Вони просто змінять підпорядкування. Вони скажуть, сьогодні ми були УПЦ, а завтра ми хочемо бути ПЦУ. Може, хтось взагалі до греко-католиків приєднається, чи там ще до когось. Такі, речі, випадки є. Є такі випадки, так. Да. Тобто ми ж розуміємо прекрасно, що в питаннях віри кожна людина, вона ну, повинна для себе сама вирішувати, куди їй ходити, як їй молитися, якщо це не суперечить діючому законодавству, да? І чим в цілому займатися. Тому проблем тут немає. Але от політичний цей аспект, бажання от деяких, я думаю, ієрархів. Там же не питання до священиків, там, які на нижчому рівні знаходяться. От ієрархів зберегти оцей якийсь там вплив. Оці ігри ну, для мене завжди дуже дивні були. Канонічність, неканонічність, там ще якісь речі. Ну таке відчуття, що знаєте, що в них не один Бог, а там багато. Ну, от таке відчуття, що оця бумага, вона важить більше, вона ніж важить власне більше, віра. Чим сама віра. Да. Да, що от дали Томос. Ну, що таке Томос? Да? Ну, це там папірець, на якому написано, що ви можете бути незалежності. Ну, а якщо не написано, то що? Ну, ви можете продовжувати вірити і надалі. Для України... Можете продовжувати вірити надалі, можете продовжувати молитися надалі, відчувати Бога надалі.
А що змінив цей папірець? Ну, він міняє, дивіться, не з релігійної навіть точки зору, це питання десь громадсько-політичне. Воно важливе, воно важливе було для України, і це правильний напрям, тому що, ну, слухайте, країна, на території якої взагалі відбулося хрещення, і яка не має навіть там за стандартами там православної церкви, якоїсь там умовної канонічної церкви. Ви розумієте, я от, як сказати, у мене мозги протестантські. От, і в нас зовсім інший погляд на життя. Да. Православна церква, як і римо-католицька, і греко-католицька, це церкви-інститути, інституції. В них оця ієрархія – це дуже важлива історія. Дуже важлива історія. Тому в них, до речі, от безліч є таких от проблем іноді, да, коли вони там карають священників, бо ви там щось не виконували, неправильно молили. Для мене це взагалі дивина, як можна неправильно молитися. Да? А от ви забули когось згадати, ну це особливо на Росії дуже люблять, їх потім відправляють якісь монастирі, там оце монашество в цілому, це ж також специфічний такий дуже інститут. І сила якихось папірців, якихось традицій, вона зрозуміла, тому що церква налічує там багато тисячоліть, і відповідно вона за ці традиції чіпляється. Це нормально і очікувано, і ну, воно є, і в принципі ми повинні от воно є, а по факту зараз? А по факту ситуація інша. У нас три православних церкви на території України. Ну, виходить, ну, дві. Три. Ну, якщо ми беремо окремо. Патріарх Філарет. Ну, так, да, там просто я не знаю, скільки в нього залишилося там. Ну, він приходів, патріарх. Але в нього є, так. Да. Да, і він каже, по що факту, він патріарх. По факту, це от певна проблема. І якраз проблема, ну, вона спричинена значною мірою там наслідками радянської доби, тим, що дійсно Російська Православна Церква не хотіла давати ніякої самостійності українській, хоча причому не треба забувати, що історично вони та самі патріарха вкрали, по суті, да, і вибили собі цю. Ну, да, це історія така це відома історія, коли бандитська. Там, да, він їхав, його захопили, йому було там дуже багато років, його тримали на хлібі і води, і доки він там не підписав якісь папірці, його відпустили. Оце з'їздив, називається, на екскурсію в Московщину, да? В Московське царство на той момент. Тобто з політичної, громадської точки зору це правильна історія. Але ну, вірити зараз, сподіватися, точніше, що цей закон, він якось остаточно вирішить цю проблему, я думаю, ні. Але те, що він заклав, як мінімум, ну, більше підвалин для якогось нормального діалогу, це мені здається. Пройде 9 місяців, що зміниться? Да, за великим рахунком, ну, я думаю так, зменшиться кількість приходів у ПЦ, збільшиться кількість приходів в ПЦУ, і можливо, ну, хотілося б, щоб хоча б так воно йшло, у ПЦ все ж таки якось продемонструє реально, що вони розірвали якісь зв'язки з Російською Федерацією, Російською Православною Церквою, а далі, слухайте, мені абсолютно, наприклад, як громадянину, там, байдуже, хто як буде молитися, хто буде якими речами займатися, живіть собі, робіть свою роботу і жодних проблем немає. Головне, що просто, знаєте, от політичні, геополітичні фактори в їхню діяльність не проникали. Можуть бути питання якогось національного значення, ну, врешті-решт, це ж українська церква, да, вона в Україні, вона живе по законах України. І вона, в принципі, цьому повинна приділяти увагу. Ну, коли там залучаються якісь, знаєте, от елементи зовні, ну, це не дуже нормально. Я, от, знаєте, люблю наводити один приклад, у мене була така особиста історія, ми були знайомі з одним священником УПЦ. Дуже гарна людина, абсолютно така толерантна, там дуже гарно він спілкувався з дітьми, дуже-дуже добра така людина. Але от, знаєте, от все одно в ньому щось от було таке, нав'язане згори, тому що в нього все зводилося до того, що проблеми в Україні взагалі на пострадянському просторі, почалися тоді, коли вбили святого батюшку царя. Ну, Миколу II він має на увазі. Я, чесно кажучи, не сильно розумію, яким чином смерть Миколи II, якого розстріляли більшовики разом них, з родиною, них, він канонізований, я розумію, да, всі ці них, речі. У них, бачите, от я колись ще, мабуть, це був рік 12-й, 10-й, я попав в монастир в Бахчисарає православний. І там я придбав книжку «Може ли существувати православ'я без царя?» Ну, відповідь, мабуть, була однозначна. Не може. Не може. Ну, така книжка, да. І я її прочитав, що там дійсно от для
того, щоб була православна церква. Ну, це така... це зарепапізм, фактично, який тягнеться з середніх віків. Що нам потрібен государь. Повинен... Боже царя храни, помазанник Божий, і все це потрібно. І от для мене це от дивина, тому що це ж, по суті, якийсь зовнішній фактор. Ну, тому що семінарії всі були, вони вчаться на цьому, це зрозуміло. Та що там, давайте не так. І в нас так вчили, хто вчився. От я розмовляю з єпископом ПЦУ. ПЦУ, і кажу йому, кажу, слухайте, я вибачаюся, що у вас досі Олександр Невський святий? А він залишається в ПЦУ. Ну от буквально кілька місяців тому вони його прибрали, да? Слава Богу. ПЦУ прибрали, а до цього він був святий. І вони повинні були три речі робити. Перше – це вивчати його життя. Друге – це слідувати за ним, а третє – мати з ним молитовне спілкування. Ну, це для мене дикість взагалі. Ну, тим більше така людина, як Олександр Невський, який був відомий тим, що вбивав, різав носи, вуха православним, тому що вони не платили вчасно податки монголам. Він же був людиною, яка був ставлених монголів. А з нього зробили ікону, да, там переміг шведів і тевтонців, причому не сильно доведений історичний факт, особливо другий. Але от він святий, да. От, знаєте, от такі речі, вони дико звучать. Тобто це навіть не наша історія, воно не має особливого відношення до сучасності взагалі, але його все одно якось притягують і намагаються нав'язати. Оце ключова проблема. Хай от цього всього позбавляться, а далі чисто релігійні фактори, релігійні моменти, питання віри. Це питання, які можна спокійно вирішувати в режимі там діалогу. Коли збирали собори, да, там Нікейські і всі інші там вирішували там монофізити, несторіані там, да, потім були багато інших, аріані, да, там вони сперечалися про божественну природу. Оці питання повинні цікавити в першу чергу релігійні організації. Ви розумієте, росіяни зараз кричать на весь Захід і на Америку, і до Папи Римського це доходить, що от в Україні запретили церкву. Та не заборонили її. Так от, оце хочеться, про це треба говорити, і це хочеться треба людям донести, що ніхто нічого не забороняв, і всі ті права, які вони мали, вони їх і мають. Їм просто за 9 місяців треба довести, що Росія їх не контролює. Не контролює. Слухайте, от розумні б люди там зробили би так, вони б зараз взяли делегацію, сформували, поїхали в Штати, поспілкувалися, наприклад, з спікером Конгресу. Да? Як це робили, якщо не помиляюсь, представники деяких протестантських конфесій в Україні. І, до речі, вони зіграли ключову роль, що ця людина сказала, я поставлю закон про допомогу на голосування. Оце про недооцінку факторів. Ну, да? От поїхали би, сказали, нас ніхто не переслідує. 15 вересня їдемо. Да. А от дивіться, щоб вони поїхали і сказали, нас ніхто не переслідує. Да, але да. ж вони цього не зроблять. Вони наймуть адвокатів за величезні гроші, які їм дадуть деякі олігархи, да? і будуть доводити, що нас переслідують. Да, нам дійсно треба знайти якихось православних, які б це могли сказати. От представники УПЦ приїхати і сказали би вони, да ні, нема ніяких переслідувань. От я ходжу... Ну їх правда нема. Немає. Те, що сталося зараз, да, їх трохи відідвинули від влади, від впливу на владу. Ну, якщо раніше вони мали... керівними завжди були УПЦ, тепер єпископи, тепер трохи їх... Але слухайте, знов-таки, є ж віра, а є політика. Ви хочете грати в політику? Ну, це неправильна історія. Католицька церква століттями грала в політику, і це далеко не завжди гарно закінчувалося. Ви займаєтеся краще іншими речами. Так я вибачаюсь, і зараз, коли грають. Папа Римський бере робить на себе заяви, відповідальність робити політичні заяви, це завжди якийсь ляпсус. Ну, до речі, він чому ці заяви робить? От про це мало хто згадує. Тому що він колись з патріархом Кирилом зустрівся в Гавані, і вони взяли і поділили сфери впливу. Тоді скандал ще був. Я пам'ятаю, тоді Українська греко-католицька церква зверталася з листом до Папи Римського, він же її глава, з питанням, а що це взагалі відбувається? Як це ви Україну віддали в сферу впливу Російської православної церкви? Що це за середньовіччя якесь дике? Тобто, як ви нас кидаєте під каток, що вони нам тут почнуть розказувати, що ми якісь там схизматики, да, як вони там уніати називають, і так далі. От такі ж історії були. Тобто це гра в політику, і вона до сьогоднішнього політика. Дня. І знаєте, я вам скажу, коли відідвинули УПЦ від впливу на владу, отаке дуже образливе слово «секта», воно щезло з СМІ. Яке вони вживали.
А вони насаджували. Ну, звичайно, я пам'ятаю, на деяких, крім нас... дивіться, на деяких храмах, ну, от які там я відвідував, наприклад, там, в тому числі з туристичною метою і так далі, які належали до цієї церкви, так, в них висів перелік, і там були перераховані розкольники, уніати, протестанти, причому протестанти завжди ділилися там на 10-15 якихось ключових конфесій, які є. І було написано, що людям, які от підпадають під ці категорії, заборонений вхід в храм. Ну, для мене це дикість, розумієте? В 21 столітті це просто дико. Ну, храм навпаки, будь-який храм в цьому плані – це місце, де людина може прийти і подумати про вічне, поспілкуватися з Богом, просто подивитися на красу, що от люди вклали там, я не знаю, десятки років життя, щоб це побудувати. А вони реально такі штуки вивішували. Зараз я не знаю, чи це збереглося, треба піти перевірити в одному монастирі в Києві, але тоді це було дуже показово. Зараз вони ховаються трошки. Навіть познімали ці всі свої таблички, які висіли там у ПЦ, храм, у ПЦ. Ага, вони навіть це все познімали. Да. Да, от, наприклад, в Донецькій області, де я був, я дивлюся, одні дірочки позалишалися. Ага. Тобто вони все познімали, храми залишили, звісно, служба йде, там люди приходять, але ну отак от. Пане Юрію, ну, знаєте, ми як протестанти, ми якби, ну, в нас цих проблем нема. Да? У нас кожна людина може вийти на вулицю і сказати, я відкриваю свою церкву, і йдіть до мене, і все. І дійсно, якщо ти несеш людям світло, добро, зцілення, звільнення, добрі новини, то навкруги тебе зберуться люди, і це буде церква, і Бог її благословить. Знаєте, ми простіше на це все дивимося, це так воно є. Хоча деякі проблеми, вони все одно виникають. Да? Чому? Тому що, ну, от, наприклад, у нас в Україні всі кажуть, ми православна країна. Ну, ми не православна країна, ми різна країна. Ну, ми багатонаціональна і багатоконфесійна, так. Ну, згідно будь-яких опитувань, у нас римокатолики, греко-католики, православні, причому кілька виходить гілок, да? Протестанти, ну, мусульман не так багато, але є, в принципі, достатньо потужна громада. І в цьому контексті, дійсно, казати, що ми там виключно країна, яка побудована на православ'ї, ну, станом на сьогодні точно не можна. І це, до речі, знаєте, от важливий момент, є у політологів, істориків такий підхід, який от оцінює розвиток країн з точки зору домінуючої релігії. Угу. І от вони виводять таку тезу, ну, відому всім, що православні країни, як правило, не успішні. А от протестантські, ну, починаючи від Макса Вебера, і закінчуючи іншими, ну, Алексіс де Токвіль, який ще всередині 19 століття писав, коли поїхав в Америку, він каже, що Америка, сила Америки ґрунтується на двох речах. Це свобода совісті, тобто будь-які, він каже, я в житті не бачив стільки там якихось церков. Там, різних. Якихось, різних, абсолютно. І ніколи не було ніякого утиску. Для нього це був позитивний шок. І там країна адвокатів. Да? Він тоді казав, що це от поєднання цього дає отакий, скажімо, результат. То в Україні так от, це розбиває навіть оцю тезу, що православні країни не можуть бути успішними. Тому це країна, якщо на 95% вона православна. Але якщо країна має різні християнські конфесії, то, мені здається, це сила, це не слабкість. 10-700 громад, тисяч протестантських. Ну, да. Православних УПЦ 8, ПЦУ 8, да? Ну, не так багато вже різниця у нас, знаєте. А якщо... І всі ж християни, це якщо ж важливий момент. Якщо ви взяли і просто, ну, вирішили, що всі інші теж православні, да? Ну, це... Ну, нам треба просто глибинні опитування, розумієте? Щоб, глибинні, да, щоб, да, спілку, щоб зрозуміти... Щоб людина чітко казала, хто вона... Да, ну, це вийде зараз на вулицю, от вийде, наприклад, в Дніпрі на вулицю, скаже, хто ти по національності? 90... Ну, відсотків 90 буде казати українець, да. Так, зрозуміло. І те ж саме буде з релігійною деякою мірою приналежністю. Православний, так. Да. Хоча, якщо подивитися там кількість людей, які ходять, наприклад, в церкви, вона на порядок буде нижча від кількості тих, хто себе ідентифікує. Питання ж віку важливе.
важливе. Ми ж розуміємо, що люди молодого, середнього віку, вони, як правило, менше думають про такі речі. А люди, які більш там старші, вони починають, ну, вже з досвідом якось себе, ну, по-іншому ідентифікувати там і шукати. Тому от про це, до речі, теж треба говорити. І мені здається, що після того, як оцей закон, який ми згадували, він якось, ну, остаточно там буде доведений до логічного завершення, нам треба буде якесь дуже серйозне опитування, дуже серйозний зріз. Глибинний аналіз. І дивіться, з якою метою? З метою, в тому числі, використання економічного ефекту, гуманітарного ефекту. Тобто розуміння, що це жодним чином не є нашою якоюсь там слабкістю, це навпаки є наша сила. Тому що, ну, як у багатьох країн є, да, там сила – це наша багатоманітність. В принципі, Україна дуже гарно підходить під це визначення, і його треба плекати, його треба усіляко підтримувати. Тим більше, що, дивіться, війна що ж показала, що неважливо, до якої церкви ти ходиш, якщо в тебе, ну, ідентифікація там за цю країну, то ти все для цього будеш робити. І якісь там суперечки, які раніше виникали, вони просто зникли за великим, ну, рахунком. Я вам скажу, вони зникли. От, наприклад, я зараз приїхав з Харкова, да, і ми мали представництво, там молитва, згадували пам'ять загиблих воїнів вчора, да, і був представник греко-католицької церкви, представник православної церкви, я був як представник протестантської церкви, да. Раніше ми зустрічалися, були і єврейський, значить, равен, і мусульманський імам був, да, і різні протестантські конфесії. І знаєте, от, ну, так як нас війна об'єднала, то... Ну, нічого б не могло об'єднати. Нічого. Це, знаєте, ще така от цікава історія, яка розриває там шаблони російських пропагандистів, коли, наприклад, там представники, ну, виходить там... Якби, ну, євреїв, да, вони от кажуть, що який там антисемітизм, який нацизм, ви взагалі про що говорите? Україна там стандартно, до речі, до 2014 року і після в усіх опитуваннях попадала в трійку найбільш толерантних країн, так, в Європі. Тобто ми були вище Франції, там вище других багатьох країн, де були випадки там антисемітизму, в Україні вони були мінімальні. І от коли там, да, Рабин каже, що головний, да, України, що їздить, розвозить гуманітарну допомогу і потім записує під вибухами, що я от приїхав в Одесу, українське місто, яке бомблять росіяни, і ви мені тут розказуєте про якихось нацистів. Да? І це от показовий насправді момент, і мені здається, це і шанс, в тому числі для різних конфесій в Україні, ще краще налагодити між собою зв'язки. В нас, наскільки я пам'ятаю, є спеціальний орган, там Рада церков, якось так він називається. Є, да. Він достатньо регулярно збирається. Я вважаю, що цим речам взагалі держава більше уваги. У нас, на, ну, і багато, міжрелігійному, да, рівні, у нас багато різних. Вони повинні бути. Да. Чому? Тому що воно дозволяє вирішувати побутові якісь питання елементарні. Тому що, знов-таки, повторюся, церква – це інститут громадянського суспільства. Це установа, це люди, це якісь правила, ще якісь речі. І от вони повинні бути на такому ж рівні, як вони є там в Європейському Союзі або, наприклад, в тих же Сполучених Штатах. Мені здається, що от Європа зараз трошки просідає з точки зору, ну, от взагалі людей, які ідентифікують себе як віруючі люди, там, в Штатах навпаки, у них такий консервативний ренесанс. І ми дивимося, що в Штатах економічний підйом виходить по факту, а в Європі певне економічне провисання. Ну, ці речі взаємопов'язані, їх треба також враховувати і думати, як потім використати в Україні, коли ми особливо будемо займатися відбудовою. Пане Ігорі, дуже дякую вам. Скажіть, будь ласка, от ви коли усвідомили, що Бог є? Давайте так, я скажу вам відверто. Мене складно назвати от людиною віруючою в такому, як це правильно сказати, класичному, класичному розумінні, да. Оскільки я маю і історичну, і політичну освіту, я точно впевнений, що, наприклад, така постать, як Ісус Христос, існував, ну це 100%, да? І мені достатньо з раціональної точки зору всіх доказів його історичного існування і певних там яких дій, які він робив. З приводу певних божественних речей, мабуть, я ще не до кінця, от в мене є це усвідомлення, хоча усвідомлення того, що щось є, крім того, що нас оточує, в мене було там в років 5, мабуть, можливо, навіть раніше. Я от якось добре пам'ятаю, причому це не було якось нав'язано батьками, я не можу сказати, що з якоїсь там сильно релігійної родини, але, ну, там в церкву не часто ходили, але розмови там велися. В домі була Біблія, в принципі, я її достатньо рано прочитав. І
робив це, причому, без якогось примусу. Да, да. Тобто це не було так, що, знаєте, там хтось з батьків приходить і каже, от візьми там, почитай. Да? Тому що, наприклад, моєму там сину там дружина давала якісь там книжки, ну ми там, щоб він якби ознайомився не відразу там з Біблією, а якимись більш простими там історіями, і ми з ним такі бесіди там ведемо, да? Тобто, наприклад, мої батьки такі бесіди зі мною там не вели, я більше сам доходив, да? А от ми там з дитиною спілкуємося. Тому розуміння того, що є якась вища сила, ну так, вона присутня. Наскільки вона... Я не знаю, як це сказати, знов-таки. Знаєте, це складні питання, і іноді просто навіть не вистачає елементарно часу сісти про них подумати. Але я стикався і в житті з певними проявами, які мені складно раціонально пояснити. Наприклад? Ну, я не буду так, знаєте, це більш особисті такі моменти, але, ну, наскільки я є раціональною людиною, я не знаходив раціональних пояснень. Тобто, і це там не питання якоїсь долі, знаєте, от хтось любить говорити, там, доля є, там, щось таке. От. Ні, це такі речі, які, ну, явно вони, мабуть, мають якусь трошки надприродну там, природу, да, певною мірою, якщо можна так сказати. Тому пошуки продовжуються, давайте так скажемо. Я думаю, що в мене ще є час їх завершити. Є час пошуків, да. Ну, а, наприклад, от молитва, да? Ну, це коли людина звертається, ну, як ви сказали, там, до надприродних сил. Слухайте, ну, воно буває, може, не в такому форматі, знаєте, що це якісь дуже довгі там промови, от як там це прийнято, там, на ніч, там, і так далі. Але, ну, якісь звертання, звичайно. Причому вони не побудовані по принципу, знаєте, десь щось почув, і ти там потім це повторюєш. Ні, це воно йде зсередини. Тобто, ти ж це робиш не, якби, ну, це від тебе не залежить. Да? Тобто, ти це робиш, тому що отак от, мабуть, складаються обставини. Знаєте, мій один з улюблених письменників, ну, вже покійний, на жаль, він сказав колись таку фразу, що, ну, він казав, що я людина там невіруюча, отак от, да? Але він колись написав, ну, вже коли був в віці, так, каже, що під обстрілами, ну, під снарядами і в лікарні всі стають відразу віруючими. Вони починають шукати якесь пояснення тому, що відбувається, і шукати собі якусь розраду. Не знаю, чи дійшов він до цієї розради, тому що в нього було дуже велике насичене життя, він написав дуже багато гарних книжок зі своїм братом, і вони там популярні дуже до сьогоднішнього дня. Але от він казав про те, що, ну, рано чи пізно людина просто все одно звертається до, ну, до того. Він був у мене в студії. Ми говоримо про... Капранов? Ні. Ми говоримо, він не український письменник, він, де я скажу, це Борис Тругацький. А, да, да. Абсолютно людина, яка абсолютно любила Україну, мама в нього була українка, і він помер... Ви знайомі, да? Ні, я не знайомий, ну я просто, це мій улюблений письменник, я прочитав все, що він, в принципі, написав, і багато так читав про нього і інтерв'ю з ним. Арестович начитує його завжди? Ну, можливо, ну я не знаю, тут просто по-різному ж можна, знаєте, трактувати і твори в тому числі, і от він якраз писав про це, що в нього був завжди такий от пошук цей, да, і він десь під кінець життя, я сподіваюся, що він знайшов, да, тому що ті речі, які він вже писав, ну, вони от щось подібне таке містили. Тому звертання, воно є, воно може не довге в плані там от молитви, як такої, але коли ти там кажеш, я не знаю, там, Боже, допоможи, чи щось таке, я думаю, що це якраз іде зсередини, і тому воно дійсно є природнім, це не... Просто така фраза, яка, знаєте, хтось десь там почув і починає її повторювати. Почути можна якісь нецензурні слова чи щось таке. А коли людина говорить такі речі, ну вони, як правило, пов'язані, ну, з серйозними подіями в житті. Знаєте, ви це те, що ви кажете, це ще один доказ того, що оця потреба духовності, вона є. Так вона ж нікуди і не дівається. Вона є в кожній людині. Вона в різних, як би сказати, постаціях має своє вираження. Але все одно вона є. І от я, коли звільнили Київщину, я поїхав зразу, ну, буквально в перші дні, да, там, в села, там, туди-туди. Кажу, люди, а що ви от сиділи по підвалам, там, стріляли, це що робили? Та ми молилися. Кажу, а ви що, молитви знаєте? Він каже, та на що нам знати молитви? Каже, нам, я ж, ну так, як по-православному. Ну, кожен спілкується так, як вважає. Він каже, та як нам там знати, які там молитви? Каже, воно все з серця йшло, каже, і ми не могли зупинитися в молитві. І це ж саме мені казали люди і на Харківщині, і на Херсонщині, знаєте. Тобто у людей є оця потреба внутрішня до духовних речей, вона є.
І іноді люди навіть не розуміють, що це за потреба, да? Тому вони щось інше шукають. І тому вона і природня. Тобто, це я ж кажу, це не нав'язана якась історія, що ти, знаєте, там раціонально щось прочитав, піди там 25 разів прочитай «Отче наш», і тобі щось там за це буде. Да? Це принцип, який колись у стародавніх римлян був, да, в їхній релігії. Даю я, даєш ти. Я богам приніс жертви, значить вони повинні мені тепер щось дати у відповідь. Якщо вони мені цього не дадуть, ну я, значить, не буду їм жертви більше приносити. Ну, воно так не працює в нинішніх умовах. Це дійсно йде зсередини, і кожна людина сама для себе визначає, коли до кого звертатися. І я не можу сказати, що я часто буваю в церквах, але буваю. Сама... Не завжди по святам, давайте так скажемо. Це от буде правильно. Сама читаємо книжка «В світі Біблія». Да. Ну, воно було, є, і я думаю, що воно багато років ще буде. Ну, от ви читали, що впало в серце? Ой, ну, знаєте, я би її все ж таки ділив на дві частини, як вона і складається. Ну, вона і розділена. Так, да, як вона і розділена. Старий заповіт, ну, це така історія достатньо суворого Бога, як на мене. Кровожерлива. Так, да, дуже така. І вона, ну, я читав, коли ще там був дитиною перший раз, ну, дитиною там до 10 років мені точно було. І це справляло таке трошки навіть гнітюче враження. А от новий заповіт, ну, слухайте, це прекрасна історія. Про те, що Бог є любов, про те, що всіх людей треба любити і робити так, щоб було добре іншим. Мені здається, це доказ того, мабуть, да, що ну, такі речі, вони вічні, вони нікуди не діваються. Тому що ця книга, як, от ця частина конкретна, як вона була актуальна, вона залишається актуальною до сьогоднішнього дня. Нагірна проповідь – це взагалі історія, ну, давайте так, не історія, це настільки глибока філософська, навіть там не релігійна, філософська концепція, що я не дивуюся, що багато видатних філософів, які казали, що ми в Бога не віримо, потім міняли свої думки, коли все ж таки загиблювалися в її аналіз, і доходили там думки, що та ні, ну воно ж не просто так все відбувається, є якийсь замисел. Це дійсно так, людину, яку вважали на час того, як Ісус Христос мешкав на землі, людину, яку вважали Богом, Цезарь, ну, сьогодні це салат. А Ісус Христос, який був з нижчого сословія, який був Тесля, який там мав друзів рибалок, він прожив в людських серцях 2000 років і продовжує жити. Так. І коли дивишся зверху, то ти бачиш, що християнські країни, вони самі потужні в світі. Навіть такі маргінальні, як Росія, все одно мають якусь силу, да? Ну, і ця сила йде якраз от, да, від цих засад християнських. Ну, питання просто в тому, хто як цю силу використовує. Але, ну, врешті-решт, це ж було вічною проблемою. І коли, знаєте, от церква перетворилася саме на інституцію, от тоді, мабуть, багато проблем почалися. Тому що вона ж якось виживала спочатку без якогось жорсткого підпорядкування. Були дійсно там різні громади, да, які самі утворювалися. Ну, саме дивне, що вона... І як там, єпископи чи там першосвященики були мандрівниками. Тобто вони ходили просто... Саме страшне те, що вона вижила і зміцнилась, укріпилась, виросла. Під час такого тотального ганіння перші 300 років? Ну, переслідування були, безумовно, і вони були достатньо жорсткого такого плану, і спроби язичницького перевороту, які ще в 4 столітті були вже після Константина. Ну, церква, віра, я думаю, все ж таки, в першу чергу, довела свою дієздатність. Церква, вона просто взяла це і довкола цього побудувала якийсь там певний фундамент. Але ми от що побачили, що реформація, та, яка почалася, вона ж пішла на добре, тому що якби цього, мабуть, не було, то, може, вже б до сьогоднішнього дня і християнство в такому вигляді б не залишилося. Воно надало нового струмення, можливості говорити про якісь там речі і дійсно повернутися до тих першопочатків, які були характерні ще там для часів, ну, Ісуса це Христа. Це була основна ідея реформації, яку так, започаткував так. Мартін Лютер. От відсутність посередництва, оце, мені здається, ключова ідея. Що не інституція головна, а головна – це віра людини. Так, да. Віра людини. І людина спасається, виправдовується вірою. І оці люди з вірою, вони цю віру і принесли. Вони її пронесли скільки там століть. І зараз, дивіться, у нас були розмови ще років 10 назад, 15 назад, про те, що
ну, об'єктивно з розвитком науково-технічного прогресу там, і так далі, ці питання віри, вони будуть відходити все далі, далі, далі і далі. Але, ну, як писав Марк Твен, да, чутки про мою смерть виявилися трошки передчасними. Те ж саме відбувається, в принципі, з християнством. Тобто ми бачимо своєрідний ренесанс, і це ж помітно знов-таки по країнам, де нормально абсолютно поєднуються новітні технології, абсолютно новітні технології, розуміння того, що Земля – це куля, да, там космос і так далі, і всі інші речі, які стосуються, власне, християнства. Одно іншому не заважає, а навпаки, десь навіть гармонійно доповнює. От найпередовіша, дійсно, країна, ті ж Сполучені Штати, але це країна з найвищим рівнем релігійності на сьогоднішній день. І всі технології, ну, більшість технологій. Переважна більшість звідти. Да. Так мало хто навіть знає, що такі країни, як там Південна Корея, наприклад, і так далі, там вже багато християн. Просто про це мало хто говорить. Там дуже багато протестантських церков, ні, в тому там, числі. Там, і да, там великий до 40%. Відсоток. Да, великий дуже відсоток. Просто в нас є певний стереотип. До речі, це ж була буддистська країна, да, на початок. У нас є стереотип, що типу там буддісти, конфуціанці, там, чи ще хтось. А насправді там теж є певні зміни. В Японії велика християнська община, ще починаючи там з 16-17 століття, яка до сьогоднішнього дня існує. Тому в цьому контексті прекрасно, що є різні можливості там вірити в щось. Головне, щоб люди через це не зводили між собою якось рахунки. Хоча мені здається, що досвід навіть нормального співіснування християн і мусульман, які ми маємо, не завжди, але маємо зараз в багатьох країнах, це також гарна історія, яка показує, що... Ну, бачите, от я буквально кілька днів тому розмовляв з мусульманським капеланом, і він каже, знаєте, от дуже сильно мусульман демонізували. Це безумовно. Це і безумовно. Більшість того, що про них кажуть, це теж неправда. Вона ґрунтується на окремих випадках або на окремих країнах. От, грубо кажучи, країна на кшталт Ірану, на кшталт Ірану, з їхніми там якимись цими речами, вона перекриває безліч інших країн, які мають нормальний тип ісламу, достатньо світські і такі, які не втручаються прям в особисте дуже сильно життя людей. Тому навіть вони потроху виправляються. Ну, християни тут просто показують приклад, тому що вони вже все пройшли, ці реформи. Вони, так, вони вже відбулися. Так, вони показують, як можна перетворитися з дуже такої клерикальної, там, замкнутої структури, насправді вільну, абсолютно таку велику громаду, яка складається з безлічі маленьких громад, і кожен може там займатися, чим він вважає за потрібне. Я думаю, що за цим насправді майбутнє, і ну, от ми з вами перед ефіром говорили, да, що у мене колись була дискусія з приводу майбутнього церков в Україні, і хоча себе, ну, мабуть, ідентифікую, як ви кажете, як православний, тому що хрестили мене в православній церкві, і, в принципі, я в основному в православній церкві заходжу, хоча мені там і костьоли подобаються дуже, з точки зору там подачі, да, от всіх цих моментів. Майбутнє більшою мірою буде все ж таки за протестантизмом, тому що він краще під, ну, розуміє, що треба людям. І він дає людям більше свободи. А православ'я, католицизм, якщо вони модернізуються, якщо вони зміняться, якщо вони зрозуміють, що ці догмати, якісь там, ну, дивні речі, просто вже нерелевантні там, в 21 столітті, ну, да, вони будуть мати майбутнє. Якщо вони цього не зроблять, ну, тоді їх буде ставати менше, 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 доки вони взагалі не зникнуть або не перетворяться на якусь, знаєте, маленьку церкву, до якої ніхто не буде мати особливого відношення. Дуже дякую вам, пане Ігорю. І хотів би вас попросити сказати кілька слів побажання українцям. Ну, це досить таки непростий для нас час. Чому непростий? Ну, знаєте, от різні ж люди у нас живуть в країні, да, і у кожного свої проблеми. Да. Хтось сидить там десь в Донецькій області в підвалах уже 2 роки, хтось в Польщі біженець, хтось в окопах воює, захищаючи країну, знаєте, хтось зараз виїжджає десь з окупованих територій, і йому приходиться виїжджати, да? Ну, а хтось, вибачте, краде гроші. Це те, що ми бачимо по телебаченню, бачимо в інтернеті, як ловлять корупціонерів, для яких, як то кажуть, війна мати рідна. Да? І там десь багажники з євро, доларами, мільйонами, хтось щось скупляє. Знаєте, тут різні такі українці, різна така Україна, вона така різна. Да? Є добро, є зло.
Дайте якісь слова побажання для всіх. Я думаю, що для всіх важливо робити те, що вмієш, і те, що можеш. Це дуже зараз, ну, це велика дуже потреба є у всіх, мабуть, людей. Вірити в людей, вірити в добро, вірити в Бога. Якщо людині це потрібно, це повинно обов'язково бути. І я, знаєте, я не є якимось там дуже великим оптимістом, але я впевнений, що в нас все, ну, все буде по факту добре. Все це, оцей період темний, він завершиться. І ми тоді будемо займатися зовсім іншими речами, які би хотіли займатися завжди, і ніхто нам цьому не буде заважати. Пане Ігорю, дуже дякую. Ви така світла людина і світле інтерв'ю. У нас вийшло, хай вас Бог благословить. Дякую. Благословить вашу родину, вашу справу. І, знаєте, от мені завжди приємно слухати слова віри. Чому? Тому що спочатку завжди було слово. Так. А потім буде діло. Дякую вам. Дякую. Шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», дякую, що в цей вечір ви були з нами. Нехай вас Господь рясно благословить. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський». Також ставайте партнерами нашого телеканалу, тому що ми розповсюджуємо слова віри, а слова віри дають нам надію на перемогу. Біблія каже: «Віра перемагає світ». Амінь.